Міжнародний благодійний марафон Save Ukraine. Ami ukrainien. Bernard Levy. Je rentre de Zaporizhzhia et j'étais il y a quelques jours à peine sur le front. Лише декілька днів тому був у Гуляйполі. Я на вашому боці, я разом з вами. Я у вашій боротьбі за свободу, за Європу, проти фашизму путінського. Ваша війна – це опір. Це опір справедливий. Не здавайтеся Росії. Битися до її капітуляції, до перемоги українського війська. Підтримуємо Україну.